Ой, ця група продуктів просто, я вже втомилася про неї розповідати, наскільки це сильно впливає на кишківник, наскільки це руйнує, порушує оцю кишкову проникність, розширює ці проміжки між ентероцитами, наскільки це впливає на щитовидну, підвищує ризик запалення, раку. Тобто це прям треш. І це, звичайно, що молочні продукти і проблема молочних продуктів саме полягає не в лактозі, а в казеїні. Тобто, якщо ви продовжуєте вживати молочні продукти, пити каву, капучино з двойним молоком, латте, це просто прискорює, знищує вас. Тому приберіть, будь ласка, молочні продукти, якщо хочете попередити розвиток проблем щитовидної, особливо в кого вже є аутоімунні захворювання, аутоімунний тироїдит. Будь ласка, молочка, прибирайте.